Я пробув в полоні 20 місяців. Це реально важко. Реально супер важко. Мене тримало декілька речей взагалі в полоні. Це думки про рідних і що нам ще платять зарплату. Ми люди всі, да, всім треба гроші. Ми знали, що нам платять зарплату. Тоді, коли ми вже були на пункті обміну, в автобус зайшов наш представник ГУРу і сказав: хлопці, вітаємо вас вдома. І просто почути рідну українську мову – це дуже безцінно. Вразило мене те і приємно здивувало, що Україна живе. Не треба опускати руки після повернення з фронту, після повернення з полону. На крилі є наліпка. Це така теза, яку ми будемо нести доти, доки не повернуться всі захисники Маріуполя, заводу «Азовсталь» з полону. Свобода взагалі полягає для мене в тому, що в самому відношенні до життя. Бо зараз я годен робити те, про що я навіть не міг подумати до потрапляння в полон, до взагалі початку повномасштабного вторгнення. Зараз я можу робити і хочу робити те, що я ніколи не робив там в шкільному віці, в студентські роки. Мене от зараз розуміють тільки ті, хто був в полоні, був в неволі. Для нас це саме воля. Це стало таким кредом по життю. І якщо в мене її заберуть, в мене заберуть життя. І другого такого досвіду я просто не переживу. Мене звати Деменко Олександр, мені 25 років. Я колишній військовослужбовець бригади «Карадах», оборонець міста Маріуполя, наразі ветеран і підприємець. Я пішов на службу у 19-му році. Мені завжди подобалось працювати з технікою, тому я пішов саме водієм працювати. Здорово, шмака, я ж на зілу їду, зіл на 300 сіл. 24 лютого вранці, в 5 ранку, нас підняли по тривозі. От я як зараз пам'ятаю, командир наказав особовому складу збирати речі, майно, яке знаходилось на КСП, а водіям наказали роз'їхатись, щоб не було скупчення техніки. Особисто я виконував там з пацанами, з водіями саме задачі з логістики, з евакуації. Нічого там, просто робили те, що могли робити, те, що знали, як робити, знали, як технікою керувати, тим. Просто слідкували чітким наказом, щоб все працювало як годинничок. Займалися забезпеченням в перші дні також. Нічого такого сверхгероїчного, нічого такого. Ми не знали, що таке війна і з чим його їдять. Просто ми робили те, що нам наказували. Все там. Зібрати речі, підготувати техніку і чекати команди. Так іноді боялись, а не іноді дуже часто боялись. Коли загинули хлопці з нашого підрозділу перші. Це було, в принципі, в перші дні. Тимур, царство небесне, коли хлопці поїхали зустрічати ДРГ на завод Ілліча, і тоді привезли хлопця, з яким ти ось там ще вчора розмовляв, ще вчора ви там тиснули друг другу руку, і тут вже ти бачиш його вже
він дихає. І ще й дуже так от склалося, що ще й в його день народження. Ну, знаєте, от, в голову зараз лізе строки з пісні, да? Я бачив всталі, як падає небо. От це можна, в принципі, описати все те, що відбувалося в Маріуполі. От, я бачив цивільних, я бачив дітей, живих, неживих. Оце все таке пропитане жахом. От навіть коли мені запропонували поїхати подивитись фільм «20 днів в Маріуполі», я відмовився. Тому що одне діло це бачити вживу, а інше діло це бачити зі сторони. Це зовсім інші речі. Я навіть, коли певні пісні слухаю, я настільки емпатично їх сприймаю, що я можу навіть розплакатись. От, коли я вийшов з полону, я почув пісню репера одного, Дениса Деламер. І у нього є пісня «Десь там під зорями». І коли ми з хлопцями просто почули цю пісню, прямо покотилась сльоза. Реально. Ось там була строка така, яка закарбувалась прям сильно дуже. Дай Боже прожити ще пару ночей. Оце 100% влучне попадання, тому що ми не знали, коли ж ця руснява птичка скине знову якусь бомбу, коли, де, як і чи виживемо взагалі. Спочатку ми базувалися в 20-й школі міста Маріуполь. Після прильоту туди ракету «Іскандер» ми звідти перемістились з втратами, на жаль, вже на завод Ілліча. Коли в нашу будівлю, на нашу будівлю впала авіаційна бомба, але, на щастя, вона не спрацювала. Просто проломила дах і зупинилась на другому поверсі. І прям наше щастя таке, що я вдячний Всевишньому, що це не сталося просто. І тоді вже прийшов наказ на те, щоб всі сили та засоби перевести на завод «Азовсталь». І на наступний день після того, як ми приїхали на «Азовсталь», там ми мали розгрузити машину, і тоді я якраз отримав поранення. Поранення я отримав 30 березня. Я отримав чисельні осколкові поранення голови, спини, ноги, сильну контузію доволі таки. Це хлопці сказали, що це була корабельна артилерія. Чесно, от в момент поранення, коли я побачив спалах, і потім в мене просто в очах все потемніло, перша у мене думка була: я не зможу фарбувати машини. Тому що зор. Оце в мене була перша думка реально. Я не зможу цього робити. Потім я вже відчув біль, потім почав прогресувати шум в ушах і все таке інше. Але мене, дякую хлопцям, затащили і надали першу домедичну допомогу. 70% людей на бункерах, може трошки менше, це були поранені хлопці. Тому що шпиталь Залізяка, він був переповнений. Кожного дня привозили, і ця кількість росла в геометричній прогресії. І для того, щоб розвантажити шпиталь, хлопців, яких стабілізували, яких був плюс-мінус нормальний стан, їх, як мене, переміщали в інші бункера. Кожен бункер – це, в принципі, була своя бульбашка. Такий мурашник. Мурашник, купа народу щось робить, хтось приходить, хтось приносить якісь новини, бо зв'язку не було.
а от хтось там їжу готує. От. А готувати їжу теж було складно. Тоді ми були вдячні, що був ковід, і на заводі «Азовсталь» було багато антисептику. І ось саме на ньому ми його розпалювали і на ньому готували їсти. Кипятили воду і все інше. Ми були на джерелі. Джерело – це такий дуже великий. Оце було реально таке велике гетто. Прям такий обособлена долина багаття. От там кожен палив якесь своє багаття. За стінкою на цьому джерелі проходила труба на висоті. Труба була доволі таки великого діаметру. І хтось тоді додумався зробити отвір в цій трубі. І звідти дуже довго текла вода. І її пили ось та, що стікала з ржавої труби. А куди було діватися? Ми завжди чекали якихось новин від людей, які ходять до пунктів, де є зв'язок. Пройшла така новина, що Ердоган хоче забрати нас з Азовсталі на кораблі. Ми вже там сиділи, думали, що ось там скоро ми будемо їсти фісташкову пахлаву. То от, коли не вистачає глюкози, от після поранення мене дуже сильно висушило. Там всі втрачали вагу. От, і саме хотілося глюкози, чогось солодкого. Там сидиш і всі одні розмови про солодке, про як ти повернешся на велику землю і будеш пити ту згущенку літрами. Коли прийшов командир полку Азов сповістити про те, що ми виконали наказ, і подальші наші дії – це вийти в почесний полон, мені напередодні наснився сон. Мені наснився Зеленський. Я серйозно, так. Да. І якийсь з трибуни оголосив про те, що оборона Маріуполя закінчилась. Я про це сказав побратимам своїм. І от після того, як Редіс сповістив нам цю новину, на мене хлопці подивились і ти що, каже Ванга? Я кажу, та ні, ну хлопці, розповів вам про сон. От. І він виявився таким пророцтвом невеличким. Я скажу так, оскільки ми не знали, що це таке, знову ж таки, як і війна на початку. Особисто я десь трохи зрадів тому, що ми все ж таки виживемо. У нас був штаб-сержант, який незадовго просто застрілився. У нього були думки, що вже все, вже ми звідси там не виберемось ніяким чином. Трошки у нього психіка шатнулась, і він вирішив покінчити життя самогубством. На жаль. Але таке теж є. І почались тоді підготовчі заходи, збирали речі, знищували гаджети для того, щоб мінімізувати витік інформації. У когось фотографії були, у когось ще щось. Там застосунок «Армія СОС» з позиціями, там, зі всім іншим. За день до виходу в полон, мені вдалося прийти на штаб, на бастіон і зв'язатися з мамою. Я дуже хотів це зробити по одній простій причині, що у моїй сестричці 17 травня був день народження.
І я дуже сильно хотів її привітати з днем народження і сказати, що не переживай, зі мною все добре. І я написав мамі: привітай, будь ласка, Лєрочку. От, я її дуже сильно люблю. Я вас всіх люблю. Все. І це був мій крайній вихід на зв'язок. 17 травня ми вийшли в почесний полон, виконавши наказ головнокомандувача Збройних сил. Я, по-перше, дуже сильно радів, тому що світить сонечко. От я чогось радів таким простим речам. І ось ми йшли по мосту цьому до місця, де проводили обшук поверхневий і сумок. Ми просто йшли колонами організовано. От, і я ж кажу, ми просто не знали, куди ми йдемо, що з нами далі буде, і як взагалі повернеться. Звісно, що всі розраховували на те, що це буде недовго, що нам ж обіцяли одне, от, що всі своїх обіцянок притримаються. Але всі ми знаємо, з ким ми ведемо війну, точніше вже зрозуміли. Звісно, що люди, які вже давно воюють з 14-го року, вони на досвіді, на цій життєвій мудрості більше розуміли, ніж молоде покоління, яке тільки прийшло служити. Да, звісно, що у них бачення цього було більш реалістичне. Вони знали, куди вони йдуть, а ми не знали. Що таке російський полон? От мені хочеться зараз матюкатись. От чесно. Просто хочеться нецензурною лексикою виразити всі свої емоції, які я відчуваю в цьому словосполученні російський полон. Це просто не людські умови, не людські соціальні умови, не людські санітарно-гігієнічні умови. І так можна перераховувати всі ті блага, всі ті тільки з «не». Не. Це просто жах, одним словом. Я був в Оленівці, в Горлівці, і ось на тиждень перед обміном я потрапив в таке чудове місце, як Таганрог. Там тиждень в Таганрозі мені здався просто цілою вічністю. Я завжди жартую з цього приводу, що туроператор був поганий, ми ставимо йому низький рейтинг. От. І тамада був веселий, і конкурс інтересний. Ну, ти знову ж таки без гумору тут не обійдешся, але реально було жахливо, тому що по 2 рази на день виводили з камери, били, знущались і морально, і фізично. Команди змушували виконувати різні. От. А після цієї перевірки, так званої, що типу всі полонені в наявності в камері, нас заводили, казали свої зауваження, що їм там не сподобалось, як ми виконували ту чи іншу команду. І як покарання за це
Нам казали присідати там по 500 разів, от, братським хватом. І от ми так вголос рахували і присідали. Потім ти мав зробити доповідь. Там, гражданин начальник, камера номер 8, упражнение в количестве 500 раз выполнила. И все. И после того, как вертухай скажет команду разойтись, только тогда вы могли отойти от того места, где вы выполняли упражнение. І я дуже щасливий від того, що я в полоні не втратив гідності і не став там співпрацювати з адміністрацією колонії і все таке інше. Я за це дуже сильно щасливий і навіть в якомусь ступені гордий. Ніколи в своєму житті і в полоні також у мене не було ніяких таких суїцидальних думок. Я завжди знав і вірив в те, що рано чи пізно я опинюсь вдома. Я опинюсь. І це така настанова у мене була, таке певне нейролінгвістичне програмування, яке я собі там задавав. Мене тримало, реально тримало. Мене тримало декілька речей взагалі в полоні. Що я знав, що мене чекають і що нам ще платять зарплату. Ми люди всім треба гроші. Ми знали, що нам платять зарплату. Я весь час про щось мріяв. Що я там вийду з полону, я там зроблю, там куплю те, там щось побудую, можливо. Там всі про щось мріяли, там про бізнес, там про якісь пасіки, про поля, про ставки. Але от ці мрії, ці розмови, вони от давали таку певну мотивацію тримати це все. Реально. І це прям дуже допомагало. Історія цього мотоцикла, я його купив одразу після того, як повернувся з полону. У лютому місяці 24-го року я його собі придбав. І, в принципі, ще не заганяв в гараж. Ще, в принципі, досі їжджу, коли є нагода, є погода. Я вже за цей рік з нього падав кілька разів, вже встиг перефарбувати, зробив певний апгрейд дизайнерський. Це я сам робив, сам фарбував, сам малював. На ньому написаний мій позивний. Цей позивний мені дав азовець з позивним Мішаня, якого зараз, на жаль, вже немає в живих. Він після полону пішов знову захищати Україну і загинув. Тому це для мене має таке вагоме сакральне значення. Мотоцикл для мене – це свобода, вперше за все. Те, що дарує мотоцикл, не подарує тобі жодна річ взагалі у цьому світі. Коли в тебе є бажання кудись зникнути або просто якось відволіктись, подумати про дорогу і більше ні за що. Абсолютно. От їхати просто куди бачать очі. На крилі є наліпка. Це така теза, яку ми будемо нести доти, Доки не повернуться всі захисники Маріуполя, заводу «Азовсталь» з полону. Зараз в полоні ще залишається дуже багато людей, яких я знав особисто, з якими я пройшов спільний бойовий досвід і з якими я познайомився безпосередньо в полоні. І я майже кожен обмін їжджу до хлопців, яких звільнили з полону, поспілкуватись, привезти щось смачненьке, там, сигарети. І я бачу, що з кожним місяцем стає все гірше, гірше і гірше.
людина, з якою я там провів дуже багато часу в полоні, мене спочатку просто не впізнала. Не тому, що я там сильно змінився, а він просто стояв і дивився мовчки. І це реально страшно. Тому ця теза, що полон вбиває, це реально є правда. І, на жаль, не всі повертаються з полону живими. В певному такому руслі ми маємо робити теж речі, які не дають забувати суспільству про те, що є полонені, що є хлопці, які вже 3-й рік пішов, знаходяться в полоні. І дівчата теж. 3-й рік. 3-й рік катувань, 3-й рік знущань, 3-й рік голоду і відсутності медичної допомоги і всього іншого. Це реально важко. Реально супер важко. Я пробув в полоні 20 місяців. Мы с тобой не виделись с видеосвязи, как только твоего поменяли. Сьогодні буде. Да? Так, десь має бути. Так, правильно. Там штир почав кров тікти, набрякла нога, лікар перелякався, каже, ні, його не відписують. Зараз болять, що там вже Олексій один з наймолодших захисників Маріуполя. Коли почалось повномасштабне вторгнення, скільки тобі було? 18 років. Йому було 18 років. Ми були разом в полоні. Ну, ми не маємо права мовчати, я вважаю, що. Якщо ми не будемо казати, то хто за них згадає? Просто навіть деякі люди не відстрілюють про те, що у нас є полонені. Я з такими стикався, на жаль. От. І я просто стримував себе, щоб не вилити якусь певну агресію. Але якщо вже діло доходить, то треба пояснити, що ось є такі люди, і є люди, які звільнені з полону. І якщо людина задає і питає дозволу, чи можна задати тобі там таке питання, якщо це все в дуже коректній формі, то це інше ставлення. А якщо він тобі в лоб задає питання, а вас білі в пліну, то звісно, що це як у будь-якої нормальної людини вимкнеться захисна реакція. От 23 січня 24-го року на барак зайшли віртухай і продиктували список з декількох прізвищ. І в цьому списку були мої прізвища. І коли називають твоє прізвище, ти встаєш, називаєш свої дані, ім'я та по батькові та дату народження. І після цього тобі зав'язують руки і замотують очі, щоб ти нічого не бачив. І грузять в Урал вантажний. І ось ми їдемо вже в цьому Уралі. Ми вже зрозуміли по тому, що ми слухали, що ми заїжджали ще в інші колонії, забрали ще полонених. І от ми до ранку, мороз, січень місяць, ми там вдягнені ще напевно, легше, ніж я зараз. І ми сидимо все один об одному, гріємося. От. І, звісно, що можливості в туалет теж немає сходити, а всі знають, що коли холодно, почки починають працювати трошки по-іншому. От. І так ми їхали аж до самого ранку. Тоді, коли ми вже були на пункті обміну, в автобус зайшов наш представник ГУРу і сказав: хлопці, вітаємо вас вдома. Це було
просто неймовірні емоції, неймовірні враження, наче ти заново десь народився, що ти знову можеш ходити по своїй Богом даній землі. Да, це було просто неймовірно. Я кожен раз згадую і кожен раз такі класні емоції. Хтось почав землю цілувати, хтось там обіймати всіх поспіль, тому що і просто почути рідну українську мову від людей, які не перебували з тобою в полоні, а ось ззовні, поза тих бульбашок, де ми знаходились майже 2 роки, це безцінно, це дуже безцінно. Там ті перші яблучка, перший дзвінок мамі. Колосівський! Ну, я майже не спав. Я просто дзвонив, мені дзвонили, всіх хотілося б дзвонити, всіх хотілося почути, всі... Ну, коротше, це така максимальна була комунікація зі всіма, з ким можливо, неможливо. Ми там спали по 2-3 години, а при цьому ще там треба було працювати з співробітниками СБУ, з координаційним штабом. От. Тому що це теж дуже важлива робота на впізнання полонених, на визначення їхнього статусу, чи безвісті зникли, чи там його бачили десь в полоні. Це дуже важливо. Але ось цей тиждень був настільки шалений, всі до тебе хочуть приїхати, всі хочуть побачитись, там 2 рази можеш отруїтися, тому що ти там переїдаєш чимось. Просто повний розрив. Повний розрив, і це прикольно. Це було прикольно, це таке шалене. Ці там сигарети, які ти там не бачив, там собрання, то і ще щось. Ти такий, вау, це сигарета, вона нормальна, вона з фільтром. Да, це безцінно, реально. Там побачити маму, бабушку, сестру вперше там, за весь цей час. Це дуже класно. Це дуже такі емоції. Друзі приїжджають коли до тебе. От. Ви там їдете в Полтаву, там десь погуляти, там торговий центр, Макдональдс. Це ж взагалі, блін. Про це ми мріяли от весь час. Прям весь час. Там перші собі якісь речі купити. Годинник, телефон. Всі ж такі козирі виходять зразу. Всі бліді, такі худі, але з котлами. От після звільнення з полону, одне з перших, що я попросив свою маму, щоб вона мені привезла парфум. І мама мені привезла парфум. От, і я тоді, оце був перший парфум після звільнення з полону, яким я, в принципі, досі користуюсь, але поповнив свою колекцію дуже чисельно парфумів. Але тим я все одно користуюсь, і він мені дуже подобається. Тому що запахи — це було щось таке цікаве, щось таке недоступне. Навіть коли ти, перебуваючи в полоні, повз тебе проходив наглядач, і від нього пахло якимось одеколоном, це було настільки неймовірно. Ось оцей нормальний, такий якийсь прикольний запах відчути. Ти такий прямо аж, ну, щось таке не сильно передаваєме словами.
такий прям шквал емоцій певний. От все було як вперше взагалі в житті. От реально, просто от. Ніби ти маленька дитина і там вчишся ходити, щось пізнаєш. І от і досі я там не можу звикнути до певних речей, яких не було там до повномасштабного вторгнення. Вразило мене те і приємно здивувало, що Україна живе, що процеси не припиняються, що люди щось святкують, десь гуляють, що життя воно йде. І це, я цьому був дуже радий, тому що, перебуваючи там, нам весь час сказали, що там у вас світла геть немає, ніхто ніде не ходить, все у вас там погано. Жінки там ховають чоловіків, ховають дітей. І ось коли я вийшов і побачив, що у нас тут Україна, у нас тут все добре. Ну як добре? Ну відносно. Я був приємно здивований. І мені це дуже сподобалось. Після полону всі колишні полонені повертаються не в дуже гарному фізичному стані, з малою вагою. Тому цей процес він дуже тривалий. Це лікування. Я потрапив спочатку в реабілітаційний центр Національної гвардії. Потім звідти я потрапив через 2 тижні в Київський головний медичний центр Міністерства внутрішніх справ. Класні спеціалісти, класний персонал. Прям мені сподобалось все. От. Мені лікували кожен нігтик. Прям. І я все моє лікування, в принципі, зайняло з реабілітацією майже півроку. Остаточно переїхав в Київ і почав займатися саме собою, спортом, тому що спорт – це мега важливо, це дуже круто, і ти в час, коли у тебе тренування, у тебе теж ти кайфуєш. Прям дуже класно. Скільки, за 1,5 місяця? Супер, дишаєш. Це найкращий шлях. Мені здається, що український ветеран – це є уособлення в певній кількості людей, яка проливала кров за свободу, незалежність усього українського народу. Ось в одному обличчі можна уявити собі весь народ, який відстоює свої інтереси. Ось це є український ветеран. І ветерана ось треба поважати в першу чергу за те, що він зробив. І суспільство має бути готовим і обізнаним в тому, як поводити себе з ветеранами і взагалі висловлювати подяку і сприяти якнайшвидшій реінтеграції і допомагати ветеранам повернутися в суспільне життя. У нас з моєю командою є виробництво. Це ми зараз знаходимося, власне, в шоурумі, де представлені всі наші моделі власного бренду BPP – Backpack for People. В принципі, чим далі я в це починаю занурюватись, тим більше мені починає це подобатись. Оця історія про реінтеграцію, про саме повернення в суспільне життя після бойових дій, вона така дуже глобальна, і зараз є ціла купа інструментів для реалізації ветеранської реінтеграції. На жаль, у багатьох ветеранів
є проблеми з комунікацією. Зараз у нас в смартфоні цілий світ на долоні. І знайти реабілітацію, знайти організації, які допомагають з працевлаштуванням, чесно кажучи, їх дуже багато. Я би хотів займатися блогінгом, через який я просував би свій товар, свій бізнес. Та й взагалі я хочу зробити так, щоб цей бізнес став прикладом для багатьох ветеранів саме з реінтеграції, що не треба опускати руки після повернення з фронту, після повернення з полону. Тому що життя продовжується. Ми маємо жити, ми маємо працювати на себе, на державу, платити податки, щоб все в нас, в принципі, трималось так, як має бути. Щоб міцний тил, міцний фронт. Наратив в голові у мене завжди крутиться, що допомагати. Комусь я маю обов'язково допомогти. І до мене часто звертаються побратими, друзі, з якимись певними запитами, які я через свої комунікації можу вирішити. Всі мої друзі – це мега круті люди, з якими я спілкуюсь весь час, кожного дня. У нас один від одного немає жодних секретів. Ми розповідаємо абсолютно все друг другу. Ділимося емоціями, переживаннями, почуттями. Тому це теж, до речі, такий спосіб реабілітації. Чим далі я соціалізуюсь, тим більше я починаю розуміти і цивільних, і не перестаючи розуміти військових. Звісно, що людям простіше чогось уникати, ніж бути в темі якихось проблем в державі. Але я просто з такими людьми не спілкуюсь. Чому я, в принципі, переїхав до Києва? Тому що це місто можливостей, місто, де ти можеш реалізувати себе. І саме сміливість в проявах, сміливість в бажаннях і підтримка оточуючих зараз є дуже сильною рушійною силою в моєму житті. Мы таки запустим. Винтер 1, Винтер 2, Мне нравится. Після полону якраз я став більш вільним в своїх поглядах, в своїх діях. Я після полону став брати від життя по максимуму. І проживаю, в принципі, кожен день як, не як останній, але намагаюсь максимум взяти з того, що я сьогодні щось зроблю, що я щось запланую, що я не маю дарма прожити цей день. І що я комусь можу допомогти чимось. Ти полонений чи звільнений? Я звільнений. Я вільний. Для нас це саме воля. Це стало таким кредом по життю. І якщо в мене її заберуть, в мене заберуть життя. І другого такого досвіду я просто не переживу. Все на фоні свободи дуже сильно тліє. Бо цінніше за свободу у людини немає нічого. Ні батьки, ні родичі, ні друзі. Свобода.